Деякі закони пишуться кров'ю. Трагічна загибель поліцейських у Дніпрі змусила Арсена Авакова внести до Верховної Ради пакет законів, які значно розширять права поліцейських. Підготувати законопроект збираються до кінця тижня за участі Генеральної прокуратури. Зокрема, мова йде про так звану презумпцію правоти поліцейського. Суть її в тому, що виконуючи свою роботу представник поліції, за замовчуванням буде вважатися правим, а будь-який громадянин у свою чергу зобов'язаний підкоритися вимогам силовика. І вже потім оскаржувати його дії або ж давати пояснення. Глава МВС вважає, що законодавчі зміни будуть спрямовані на надання поліцейському більше прав при взаємодії з людьми. Закон о національній поліції предполагает в тому числі і використання електрошокерів, які практично поки в практиці не використовуються. Вот здесь очень такая неприятная процедура, но каждый должен знать, что в случае чего будет применяться электрошокер со всеми вытекающими рисками. Да, и будет применяться оружие без дополнительных сантиментов и так дальше. То есть если будет эта норма прописана. Поэтому такие выводы мы готовим. Мы подготовили первую партию закупок шокеров, которыми будут оснащены патрулирующие. И после того, как пройдет соответствующая регистрация их в соответствующих всех учреждениях, начиная от Минздрава, заканчивая Генпрокуратурой, после этого эти шокеры будут на улице. Надеюсь, что это будет очень короткая процедура.